Дуже би хотілося мені особисто почути, щоб прийшов такий час, щоб я почула рок-музику, тяжкий рок і метал у виконанні на нашій русинській бесіді. Бо є дуже файні гурти, котріся мені дуже люблять. І вони їх слухають не лише по Україні, а й за кордоном. Dagger Blade, гурт Корзо, гурт Breath of Fate. Вони співають в основному на англійській мові. І співають так, що дадуть фору ще й англічанам та американцям. Ну от, бачите, я би їх не можу так, як ми тепер звикли, когось затягувати, куди він сам не просить, да? І тому сказати, що вони є англомовні представники русинської музики. Хоча б так це і було. Да? До речі, не всі можуть бути етнічні місцеві закарпатці. Там, да? У нас же міграція внутрішньоукраїнська, внутрішньорадянська там величезна була. Але хочу зауважити, виділа, що ті хлопці у Фейсбукові спілкуються між собою по-нашому. А вони написати по наших словах, одно другому, коментарі і так далі. Ну, бачите, то і наші хлопці. Але є такий звичай тепер сучасний, що, наприклад, в будь-якій музиці тепер існує така, знаєте, англомовна ніша. Да? От є ірландські співаки англомовні, котрі на цілий світ найвідоміші. Да? Є так, наприклад, у нас в Ужгороді теж. Я теж маю знайомих таких, знаєте, якісь металістів зовсім, да? Англомовних в музиці. Да? Місцеві вони там не є з Закарпаття, на радянські часи приїхали їхні сюди родини, але на таке співають. Дуже би було інтересно, як ви кажете, якби вони теж і мовний контент. Але для цього потрібен якийсь час, знаєте, потрібна культура. Ще які є гурти або виконавці русинські в Закарпатті? Хочу відмітити такого русинського репера, який з Іршавщини, його звати Гоша Гашан. Дуже-дуже файно співать іпно по-русинськи по-нашому. Його є такий красний хіт, який називається «Світла не є». Там він співать про ті часи, коли, пам'ятаєте, при Тимошенко виключали світло по Варошові. І, значить, з того він зробив дуже файну співанку з гітарою. Ще я хочу відмітити таких виконавців, у котрих є по одному або два твори на нашій бесіді. Є такий МС Освальд, теж звати його по-англійськи, але він є наш хлопець. І є в нього така співанка «Варушський футбол». Там він співає про той футбол, варушський футбол, бийте лаболобду. Майже всі знаємо, що то лаболобда по-нашому. Але когось вже, може, і забив, поназиваємо м'ячом. Ну, є люди, які старають, які... Це будуть такі ізвісні, що мають великий репертуар виконавці, чи це є такі, що поки що там починають і там десь на Ютубі чи у себе там в блозі це виставляють? Оці два. Ці два мають свій репертуар, своїх слухачів, і стараються. Гоша Гашан має більше по-русинськи співати. У гурта «Рокаш» теж попадаються наші тексти, що дуже приємно. Попадаються наші фрази, ну і сама назва «Рокаш», що то по-нашому означає «в'єдно», разом. Тобто стараються. Є ще такий свальвовий гурт «Марина і компанія», котрі теж по-нашому співають. Може, вони себе і не називають русинами, але співають на свальбах, на святах. Їх люди люблять, їх люди знають, переглядають. Так що і така музика теж потрібна. Так, воно то так, але просто можеш порівняти із такою квіточкою, котра є благородна. Кіть кругом неї дуже много буряну, їх буде тяжко. Треба, аби таких квіточок росло більше в'єнно, тоді вони сильні і вони поборють той бур'ян. Так і нашим русинським людям треба все об'єднувати. Треба держати в'єдно хоча б духом, може і не фізично бути рядом один з другим, але підтримувати один одного. Завжди думати про важність тої нашої материнської бесіди, тим більше ж тепер доступний інтернет і в будь-якій точці, навіть в Африці, можеш слухати по-русинськи. Як у нас був у гостях Семен Деяк, котрий розказував, що він наш русин, і він і на мисі Горн, і на великих вершинах включає і слухає, і тямить наші русинські співанки. Ну, але дивна річ до ваших слів, да? Дивна річ, але прекрасна теж річ, що у нас в Закарпатті мінімум 800 тисяч людей спілкуються
рідною материнською русинською бесідою. Навіть якщо було більше половини їх вважає, що це, вони знають, що це їх рідна бесіда. Вони їх ні з ніякою не перепутають ніде в світі. Да? Але можуть називати її там як інша. Да? Натомість десь 800 тисяч. Тому так, коли ви кажете, що там русинам треба триматися разом, нам в Закарпатті попадають люди, вони стараються тримати разом, розумієте, приїжджі, так, знаєте, пришляки. Я не знаю, я не думаю, що це таке слово дуже-дуже погане, але це ті, котрі прийшли. І вони відразу починаються кучкувати, створюють там товариства, групи, і їх всюди видно. Навіть якщо вони називають себе, наприклад, що вони є тут головна титульна нація, да, то для чого їм так збирати, знаєте, там по хижах, разом друг друга підтримувати. А у нас закарпатці якось вважають, ну кого нам підтримувати? Каже, в кожне село зайде 90% наша бесіда, наші люди, котрі ніде в світі ніколи не переплутають свою рідну материнську бесіду з ніякого іншого. От, яку би не придумав, ніколи не перепутає русин. Правда? Це ви чисту правду кажете, бо хочу зробити маленьке, дуже маленьке зауваження нашим людям. Аби ми забивали ту не нашу поговорку і не нашу пословицю, моя хата з краю, нічого не знаю. Це не наші слова, нам їх привезли, нам їх нав'язали і хочуть із нас зробити байдужих. А ми не даймося. У нас так не кажуть, у нас і не хата, а хижа, і в нас усе у хижі, були всі в'єнно, держалися дов'єдна і любилися. У нас усі співанки про любов, усі співанки про народ, про життя, про поддержку, про красоту природи, про Господа, про все файне, про ті моральні принципи, яких цей народ тримається дуже здавна.